Статут – це документ, який формує уявлення про громаду, про її історію, принципи розвитку, символіку та адміністративно-територіальний устрій. Діючий статут міста Суми був розроблений ще у 2011 році. І нині, кажуть, у міській раді він застарілий. Тому створили робочу групу, яка працювала над розробленням нового документу вже для Сумської територіальної громади. Ми взяли практику мільйонників, практику городів, які, міст, які починають преамбулу статуту з історії. І це, на мою думку, це, знаєте, от, це найважливіше. Також в статтю 2, це загальне положення, розділ 1, було внесено саме старостинські округи. Цього в 2011 році не було. Для чого це все робиться? Для того, щоб звичайний мешканець нашого міста, не тільки юрист, не тільки держслужбовець, взяв цей статут, ознайомився з ним, прочитав і стало йому доступно, понятно і зрозуміло. До складу робочої групи долучили науковців, зокрема істориків та юристів. До комісії також увійшли депутати і представники правового управління міської ради. Мова йде про нову структуру зазначеного документу, а це передусім права та обов'язки жителів територіальної громади, а також інших осіб, які проживають на території нашої громади. Також це форми участі жителів Сумської міської територіальної громади у вирішенні важливих міських справ. Це участь у виборах, це участь у референдумах, це різні форми участі, які ми визначаємо особливо цінними. Ми переконані, що це новий інтелектуальний продукт, адже він змінює власне формулювання, що є таке Сумська міська територіальна громада. Він визначає правовий статус жителів територіальної громади. Він відповідає на шалену кількість запитань, які до цього часу залишалися відкритими. До весни робоча група має доопрацювати остаточну версію документа і тоді винесе її на розгляд сесії Сумської міської ради. Тоня Борзеленко і Володимир Сурков, АТВ.